на телеканалі «Сфера» – інформаційний випуск новин з оглядом подій міста та області. В студії працює Владислава Стецюк. Про головні події дня дивіться далі. Нещодавно міський голова Володимир Хомко завітав до Рівненської міської лікарні. Тут йому показали відремонтоване кардіологічне відділення та новостворення відділення аритмії. Ангіограф, котрий нещодавно привезли з Польщі, та сучасне лабораторне обладнання для дослідження крові на різноманітні хвороби. Побували там і наші журналісти. Рідкий кисень, що необхідний для пацієнтів Рівненської міської лікарні, віднедавна почав зберігатися в одній ємкості на подвір'ї та централізовано надходити по мідним трубкам до кожного відділення. Раніше ж балони з ним розміщували окремо по відділеннях. Про необхідність подібних змін керівництво закладу замислилось після трагедії, котра сталася у Луганську у 2010 році. Тоді в місцевій лікарні від вибуху кисневого балону загинуло 16 чоловік. Подібна ж киснева станція не лише є безпечнішою, а й економічнішою. Якщо закупати цей рідкий кисень і закупляти 230 балонів, то виходить різниця в 3 тисячах. Якщо на рік, це приблизно 39 тисяч. Показали міському голові і відремонтоване кардіологічне відділення. І з ним і новостворене відділення аритмії. За півтора року в нього вклали 400 тисяч гривень. Облаштували 7 палат. За рік із аритмією тут лікуються близько 7 сотень пацієнтів. Вже скоро запрацює і новий ангіограф, котрий перевезли з Польщі. Обладнання хоча й не зовсім нове, проте доволі потужне в порівнянні зі старим апаратом, котрий вже прослугував чимало років. Ми зараз ставимо новий ангіограф, на якому будемо всі ці операції робити, хоча ми вже їх робили, але у нас був застарілий ангіограф. І ми надіємося, що значно покращимо життя людей з захворюванням серця. Пишаються у Рівненській міській центральній лікарні відділенням клінічної лабораторної діагностики. Тут для пацієнтів проводять аналізи гормонів щитовидної залози, онкопростати, первинного раку печінки, різних форм гепатитів та чимало інших тестів. Сучасне обладнання дає змогу отримувати результати в день здачі аналізів, навіть попри чималу кількість пацієнтів. У нас кожен день йде до 100 чоловік. Різних на 100 пацієнтів, а ще крім того, що вони роблять по 5-10 тестів. Тобто перелік тестів досить великий. Загалом побаченим у міській лікарні Володимир Хомко залишився цілком задоволеним. Адже для її розвитку міська влада в свою чергу теж докладає зусиль, кожний рік виділяючи з бюджету майже 100 тисяч гривень. Ці кошти переважно йдуть на ремонти відділень. А от невдоволений міський голова з приводу дуже низьких зарплат медиків. Це абсурд, коли медсестра отримує, це державний оклад, це не я встановлюю, але медсестра отримує вдвічі менше, ніж двірник в водоканалі. Це абсурд, це різного рівня професії. Якщо держава цього не виправить, то дійсно буде проблема, будуть тікати спеціалісти за кордон. Значить, це треба виправляти. Якщо ми хочемо мати хороше медичне обслуговування, то воно не може бути за 3 копійки. На проблеми медичної галузі лікарі міському голові не скаржилися. Натомість їх обурює людське невігластво. Адже нещодавно їм довелося рятувати життя пацієнта на операційному столі не лише оперативним втручанням, а й відганяючи зловмисників, котрі намагалися вкрасти вже вище згадані мідні трубки, по яких йде кисень прямо в операційну. Владислава Стецюк, Максим Бек, випуск новин. В Усті вже третє за цей рік здохла риба. Держрибохорона в Рівненській області підрахувала, що в Усті цього разу загинуло 376,5 тисяч рибин. В основному це верховодка, окунь, щука, линочки та карасі. Попередня версія загибелі – нестача кисню. Із 4 мг на 1 літр розрідженого кисню, які потрібні для життя риби, в Усті було лише 0,6 мг. Екологічна інспекція ще проводитиме аналізи на вміст у воді отруйних речовин. Сьогодні до регіональної Державної лабораторії ветеринарної медицини для паразитологічного та бактеріологічного дослідження знову відібрано зразки риби та проби води, аби провести гідрохімічне дослідження. Про це повідомляє інтернет-видання «Рівнепост.РВ.UA». Під час останнього засідання Рівненського міськвиконкому чиновники планували проголосувати за підвищення у 1,5 рази тарифів за розміщення зовнішньої реклами у нашому місті. Прийняття ж такого рішення під час бюджетного року призведе до зменшення кількості орендованих площ або ж до розірвання діючих договорів, запевняють власники рекламних конструкцій. Відтак, з даним регуляторним актом, керівники Рівненської обласної громадської організації Асоціації рекламістів Рівненщини та Рівненського обласного об'єднання операторів та виробників зовнішньої реклами погоджують
займатися, не збираються. Вони завітали до міської ради, аби запропонувати зняти з голосування дане питання. Що було далі, дивіться в наступному сюжеті. Питання підняття тарифу на розміщення зовнішньої реклами у Рівному власники рекламних конструкцій запропонували відкласти і переглянути через ряд причин. Однією із них є те, що ціни, які нині діють у нашому місті, є достатньо високими у порівнянні із іншими містами аналогічного значення. За їх словами, у Рівному найвища вартість розміщення зовнішньої реклами становить 620 гривень, а, до прикладу, у Хмельницькому – 420 гривень, у Івано-Франківську – 440. Крім того, за словами керівника Рівненської обласної громадської організації «Асоціація рекламістів Рівненщини» Лілії Криктун, порядок визначення розміру плати за тимчасове користування місцями для розміщення спеціальних конструкцій у нашому місті суперечить діючому законодавству, що регулює галузь реклами. У порядку формування ціни, тобто базового тарифу за тимчасове використання місцем для розміщення спеціальної рекламної конструкції, у нас використовується штучно створений некоректний коефіцієнт К2, якого згідно закону, згідно нормативної бази, яка регулює рекламну галузь взагалі по Україні, такий коефіцієнт не має використовуватися. До уваги має братися лише площа рекламного засобу. У нас же береться площа і множиться ще і на кількість сторін. Тобто цим, якби, суттєво відрізняється утворення нашої ціни від цін всіх решта. Ініціатором підвищення ціни, як же потім виявилося, лише на 3 місяці, що теж не відображено у проєкті рішення про підвищення тарифів на зовнішню рекламу на період виборчої кампанії, став міський голова Рівного Володимир Хумко. І ми її піднімемо на цьому. І піднімемо лише на 3 місяці. Навмисне. Для того, щоб політична реклама, яка буде в місті, заплатила нам гроші. Більше, бо я дав доручення Шульзі відслідкувати кошти, які ми збираємо додатково за цей період з політичних партій і всіх тих, хто хоче йти на вибори. Ми, якщо буде перевиконання бюджету на 5%, виділити ці кошти і за ці кошти купити плитки і газові прилади. Усім відомо, що напередодні виборчої кампанії зовнішня реклама і справді майорить політичними лозунгами та обличчями політиків. Втім, що робити тим замовникам, які до політики не мають жодного відношення? Для них то ціна також зросте через відсутність конкретного розподілу між комерційною і політичною зовнішньою рекламою. Лілія Криктун пропонувала Володимиру Хомку дати доручення на створення спеціальної комісії, яка б відстежувала місцезнаходження політичної реклами і, виходячи із кількості таких площин, піднімати ціну лише на них. Втім, з юридичної точки зору це неможливо. Тому міський голова запропонував власникам рекламних конструкцій внести свої пропозиції. Однак стосовно ціни він був непохитний. Ціна на вибори буде підвищена, і ці гроші підуть пенсіонерам. Давайте пропозиції, як це зробити. Мені, причому, чим більше політичної реклами, ні краще. Більше грошей збереться. Але гроші повинні піти нам, мінімум, міській громаді, пенсіонерам. Толку з цих партій все рівно ніякий, то хоч пенсіонерам плитки купують. У цю розмову також втрутився член міськвиконкому Андрій Бортнік, який зауважив не менш важливу причину. Надто висока ціна за розміщення зовнішньої реклами змусить рекламодавців спрямувати кошти на розміщення реклами за допомогою інших засобів – телебачення, радіо, виготовлення друкованої продукції і таке інше. Тобто нас чекає, буде купа, по-перше, що дійсно воно може паралізувати навіть не тих 3 місяці, але воно може паралізувати їхню роботу. Для чого ми їм проблеми це створюємо? Друге, буде купа того сміття непотрібного, як кажуть, воно і так є, ми від нього нікуди не дінемося. В під'їздах, як кажуть, на вулицях, той політичної реклами, про якого мова йдеться. Крім того, місцевий бюджет, за словами Лілії Криктун, так і не отримує очікуваних надприбутків від зростання вартості тарифів, а навпаки, лише втратить від цього. Тому що для прибирання після агітаційного сміття потрібно буде витратити ті самі бюджетні кошти. Навіщо це громаді, не розуміє жінка. Ціни диктує ринок, вони повинні бути економічно обґрунтованими і відповідати реаліям сьогодення. Якщо насправді не влаштовує стан рекламних засобів у місті, як про це йдеться у проєкті, який виноситься на обговорення, достатньо зобов'язати власників рекламних конструкцій привести їх у порядок. Якщо ж не влаштовує кількість, потрібно вводити мораторій на видачу нових дозволів. А про підвищення тарифів у зв'язку з початком передвиборчої кампанії у даному документі немає жодного слова, говорить жінка. Тому така суттєва різниця між задекларованим і озвученим незрозуміла. Натомість заступник начальника управління Рівненського міського житлово-комунального господарства Володимир Лапюк не погоджується із деякими твердженнями власників рекламних конструкцій. Він запевняє, наші ціни не найвищі, а саме підняття тарифів було розраховано відповідно постанови Кабінету міністрів про рекламу та погоджено з антимонопольним комітетом.
Ви говорите, що у нас найбільші тарифи, це не є так, тому що першим робити певні розрахунки, ми зробили моніторинг західних обласних центрів нашої сторони. Тому можу сказати, що у нас вони не найвищі, ми десь так ближче до середини. От, можливо, там по якихось видах одних ми чуть вищі, от, але не найвищі. Це не так. Знайти компроміс у цій непростій ситуації наразі намагаються самі власники зовнішніх рекламних конструкцій. І насамперед не словом, а ділом довести свою правоту представники громадської організації «Асоціація рекламістів Рівненщини» збираються, відвідавши міста Західного регіону, де візьмуть, а потім і нададуть до Рівненської міської ради документальне підтвердження щодо діючих тарифів на зовнішню рекламу у цих містах. Наразі ж міський голова зняв це питання з голосування, втім пообіцяв повернутись до нього на наступному засіданні виконкому. Катерина Монкач, Максим Бек, випуск новин. 1594 матері-героїні Рівненщини вже отримали понад 17 мільйонів гривень. Цьогоріч сума бюджетної виплати зросла на 1320 гривень. Гроші їм виплатили без затримок, оскільки торік за сприяння очільника області спростили процедуру розрахунку. Зараз фахівці управлінь праці та соціального захисту населення підготували та надіслали в профільне міністерство заявки на отримання ще майже 9 мільйонів із держказни. Їх виплатять для жителів Рівненщини, яким почесне звання присвоєно воєнне цьогоріч. Тож невдовзі одноразову винагороду одержить ще 821 мати-героїня. Пройти крізь грати в клітку до левів, одягнути піджаки зав'язаними руками – все це для братів Сафронових – дитячі забавки. Переконатися в чому вчора мали змогу і рівняни. Наше місто вже шосте, куди у рамках проєкту «Україна чудес» завітали відомі ілюзіоністи. Бачили, як творять чудеса і наша Юлія Бублей. Ці хлопці змінюють уявлення про закони природи, зміщують кордони реального світу і світу магії, залишаючи глядачів в стані цілковитого захоплення. До них в Україні ще ніхто нічого подібного не робив. Вони відомі ілюзіоністи СНД, брати Сафронови. Учора це таємниче тріо завітало і до Рівного. Нагоду поспілкуватися із відомими містифікаторами не пропустив і очільник міста Володимир Хомко. Зізнається, заради цього відклав усі свої справи. А приїзд братів Сафронових вважає вкрай важливим для Рівного, оскільки він сприяє популяризації нашого міста на теренах України. Сюжет буде про місто великий. Фокус це тільки, будемо так казати, кульмінаційний епізод в цій передачі. Все інше буде пов'язане з показом нашого міста. Вулиць, скверів і так інше. Безумовно, для міста прекрасно. Хай люди знають, хай до нас їдуть гості. Ми всіх поважаємо, любимо і з радістю чекаємо в місті. Подейкують, що знаходитися поруч з братами Сафроновими небезпечно, оскільки ніхто не може дати гарантії, що людина, яка стоїть нині біля них, раптово не злетить або, приміром, не вибухне. На щастя, з рівненським міським головою, який під час зустрічі постійно був поруч з ними, нічого подібного не трапилось. Єдине, для фокусу ілюзіоністи позичили у нього піджак. Та приміряти його на себе Сергію Сафронову було нелегко, оскільки перед цим брати міцно зв'язали його мотузкою. Владимир Євгеньевич, помогите нам. Обв'язати? Да. Не розв'язуйся. Ну, як знати. Смотри, чучковато. О, как. Крепкий узел. Вот, отлично. Вот так мы, конечно, не договаривались. Далі Сергія Сафронова накривають чарівною тканиною. Декілька секунд і вуаля! Піджак на ілюзіоністі. Проте переконати керманича міста у тому, що чудеса все ж таки існують, братам Сафроновим так і не вдалося. Не вірю казкам, політикам і чудесам. А от рівняни, у диво, повірили. Своїми враженнями вони поділилися і з нами. Дуже класно. Мені дуже сподобався фокус. Ребята дуже класно працюють, молодці. Захваті від трюку і Василь Маркович. Проте, зізнається, більше йому сподобався фокус, який напередодні брати показали в зоопарку. Були леви в клітці, недресировані, зоопарка. І була в них як телепортація, такий фокус, і коли вони опинилися, один з хлопців Сафронових із зеленістів опинився в клітці разом з лями. Там було, була реакція така людей, всі ухкали, ахкали. Кизуються хлопці тим фактом, що сам Сергій Сафронов пообіцяв навчити його магічним штучкам. Якому простому трюку обов'язково навчимо. Проте найнебезпечніший трюк рівнянам показали увечері. Ілля Сафронов зізнається, в порівнянні з ним усі попередні – дитячі забавки. Ми продемонструємо трюк – телепортація. Один із ілюзіоністів зайде, один з моїх братів зайде в стеклянну кабіну, яка з допомогою автомобіля на скорості врежеться в бетонну плиту, на якій буде стояти сейф. І
По задумке брат Андрей должен переместиться из стеклянной кабины в сейф. Илья Сафронов додає, цей трюк дуже небезпечний. Переконатися у цьому вчора ввечері змогли і усі бажаючі рівняни. Якщо ж ви пропустили це феєричне дійство, не засмучуйтесь. У жовтні брати-ілюзіоністи обіцяють його повторити. Щоправда, побачити небезпечний трюк ви зможете лише на екранах своїх телевізорів. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимо вже завтра на цьому ж каналі. В цей же час. Хай щастить! Зачіски ведучої від мережі перукарень Тетяна.